відіскоп? Наразі ми маємо заяви від 7 атлетів і відповідне подання від Федерації легкої атлетики Росії. Найбільш відома спортсменка тут Віра Ребрик, екс-рекордсменка тепер вже в Україні. Наразі жодної ще компенсації ми не отримали, і відповідно спортсмени позбавлені права виступати на міжнародних змаганнях за Росію, поки це питання не буде вирішено. Більше того, ми створили спеціальну комісію Федерації, яка має відслідковувати виконання, додержання всіма сторонами вимог Конституції Міжнародної Федерації. Бо тут є багато питань про виступ спортсменів цих на змаганнях всередині Росії, про виступ, ми будемо цьому жорстко заперечувати. Ми будемо жорстко заперечувати виступом на змаганнях, на російських змаганнях команди Криму. Ми не допустимо цього. Ми будемо жорстко заперечувати проти проведення будь-яких змагань на території Криму, бо за Конституцією Міжнародної Федерації змагання на відповідній території мають проводитися лише під наглядом Національної Федерації. Для нас територія Криму – це наша територія, і тільки ми можемо дати дозволи на це. Відіскоп. Спортивне відео.